Про Авдіївський напрямок кілька слів, якщо можна з перших вуст безпосередньо з ваших почути. Ми бачили, от сьогодні Генштаб звітував про те, що на Авдіївці переважно почала діяти авіація. Чи вважаєте ви це якимось новим методом, діями, новою тактикою Росії? І в цілому, якщо аналізувати ситуацію в Авдіївці за останні там тижні, чи бачите ви якісь зміни? Ну, насправді авіація на Авдіївському напрямку почала діяти ще місяців три тому дуже активно. Вони завдають 4-12 авіаударів за добу, а руйнують багато повітки, використовують ракети типу Ха. Я, на жаль, не експерт в саме в цих ракетах, але вони, здається, 30, Х-30 там і Х-50 з чимось там. І вони дають ці удари постійно кожної доби. Авіація активно почала працювати в кінці зими, адже вважають на постійні обстріли Авдіївки, там Ураган, чи Град, чи Снеж, чи танки в стані, кілометри, такі там 120 рухи, їм не вдалося зняти мотивацію на захисників, розкинули балони, і відповідно вони почали активно застосовувати авіацію, і саме ці ракети, які, в принципі, руйнують будинки до фундаменту. Тому авіація військова вже тривають 3 місяці. Ці ракети, як по самому місту, так по позиціях, так по заводах, так і по деталях, Ромсона, Ремсона. Також ці ракети достатньо часто пролітають в сусідні села, там Красногору, Палатичка. Прилітають вони і найбільше плите Осетіно, тобто абсолютно не будують вони супер-ракет, і таке правильне, що вони супер-ракет вони теж А, Максим, так, а скажіть, будь ласка, а чи є у вас пояснення, от чому здебільшого так зараз авіація, ці ракети, ну чому от не тактика, знаєте, якоїсь там, як в Бахмуті, піхота наступає, артилерія, ну і так далі, і так далі. От чому саме така тактика зараз задіяна з їх боку? Дивіться, в нас є та сама тактика, вони застосовують артилерію, застосовують танки, піхоту, вони йдуть лобовими штурмами, намагаються пробити Авдіївську промзону, а вони застосовують і тактичні заходи, тобто з флангів, з півночі і з півдня, там де на півночі це село Красногорівка, на півдні це Опитне, Первомайське. Тобто ворог постійно змінює тактику, він використовує різні інструменти. І певним чином, я думаю, що Петерпіому сталі десь в певній мірі зрозуміли, що тактика отаких лобових атак і навіть заходу з флангу, вона не є достатньо ефективною. Тому вони вирішили задіювати авіацію, вирішили задіювати ракети, вирішили задіювати ФАПи, баражуючи оці бомби. Відповідно, в надії на те, перше, руйнуючи багатоповерхівки, вони передбачили, так би мовити, наслідки. Ворог вчиться. І от за Бахмут і Сєвєродонець їх навчили, що кожна висотка може стати таким собі форпостом, де мотивовані українські захисники можуть дати бій як мінімум роті або той батальйону цих залп. Відповідно, такі багатоповерхівки, вони себе в можливому міському бою забезпечують від таких от форпостів, які будуть утворюватись в кожній багатоповерхівці. Плюс того, для багатоповерхівка це можлива точка, де може розташуватися ПЗРК, ПТРК, джавелінщики там чи інші якісь чи снайпера, тому вони в такому плані теж руйнують. Ну і звичайно, це знищення мотивації психологічного духу нас і наших побратимів, тому що це дійсно серйозне руйнування, дійсно страшні удари, і вони відбуваються щодень. І вони комбінують. По суті, Максим, наскільки я зрозумів, якщо правильно, по суті, та сама тактика випаленої землі, але вже іншим методом.